Це кадри початку серпня. Тоді через затяжну спеку Грецію охопили масові пожежі. Горять будівлі у містах, а також гірські ліси. З 25 країн світу туди злітаються пожежники, аби допомогти ліквідовувати вогняну стихію. Серед сотні українських рятувальників – 10 рівнян. Тарас Процишин та Дмитро Опольський – одні з них. Кажу, так і так, вакцинація є, паспорт є біометричний. Так, кажу, все є, давай за годину на роботі. В 5 ранку ми виїхали на Київ, в 9 ми вже вилетіли. Дуже були масштабні пожежі, тому що задіяно було, як ви знаєте, 25 країн. Дуже багато авіації було задіяно, гелікоптери, літаки. Рівняни гасили пожежі у курортному містечку Едіпсос на острові Евбея. Це курортне містечко, заповідна зона рахується. Саме зелений острів. Дійсно було жаль, тому що вони гордилися своєю флорою, як то кажуть. І така от незадача сталася. Спочатку ліквідовували вогонь у самому місті. Ми спочатку відбували саме місто і при місцеві ділянки, села, а вже після цього заглибилися в гори. Коли відсутня небезпека для цивільних, як то кажуть, тоді вже ми їздили в гори. Згодом рівняни у складі об'єднаних мобільних груп працювали у гірських лісах. Ми якби продовжили гасіння вже після авіації. Ми дотушували ці місця повторного загорання. Тобто, якби от сьогодні в великий очах авіація заливає, а ми вже за ними на слідуючий день якби дотушували ці всі моменти. За день набігали по 15-20 кілометрів по гору. Повнив ранець води і побіг. Куча диму, куча попелу. І саме що було страшне, це тріск сосен, які падали. Тобто за димом їх особо не видно, а воно тріщить. Рівняни працювали спільно з колегами з Польщі та Словаччини, спілкувались англійською. Робочий день був тривалим, праця виснажливою. А тому особливо раділи, що вдавалось поплавати в Егейському морі, кажуть рятувальники. Ми дуже пізно приїжджали, ми десь приїжджали в 11-й вечора. Після робочого дня, але як будь біля Егейського моря, там не скупатися, вночі ходили собі трошки по якісь півгодинки, щоб зняти це втому в море, вона дуже добре забирає. Місія українських пожежників у Греції тривала 10 днів. Це був дуже хороший досвід. По-перше, досвід між нами, українцями, тобто між областями. Хтось знає краще, хтось своє видумує, хтось лучше краще виконує. І плюс досвід з іншими країнами. З тими самими поляками, тобто їхні цистерни, їхні обладнання подивитися, амуніцію, з ними поспілкуватися в тактиці. Ірина Василовська, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.